Евакуація населення з Покровська і Мирнограда, де на фронті зараз найгарячіше, в Росії скаржаться на найбільшу атаку безпілотників по Москві, і найкращим документальним фільмом року в Амстердамі визнали 20 днів у Маріуполі. Ви дивитесь ТСН онлайн, я Іван Костроба. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк. Ми розпочинаємо. Окупанти завдали повторного удару по Малокотеринівці на Запоріжжі. Вночі вони поцілили в приватний сектор. Загинув чоловік і поранена жінка. А напередодні атакували дітей. Семеро підлітків і двоє дорослих, серед них 18-річна дівчина, зазнали поранень. А 15-річного школяра, попри всі зусилля, медики врятувати не змогли. В Малокотеринівці зараз працює Кіра Овес і про все розкаже докладніше. У Малокотеринівці трагічним виявився не лише день напередодні. Ніч тут теж була неспокійною, близько опівночі. Ворог знову атакував село з артилерії. Від прильотів горіли будинки. За інформацією ОВА, під завалами приватного будинку знайшли тіло чоловіка. 45-річна жінка зазнала поранень. Обстрілювали селище з градів. Це було близько 7 хвилин цього аду. Після цього з'їхалися всі. Так як не можна було ні скорим заїжджати, ні пожежникам, вирували пожежі біля газових труб, просто там горіло все. А це місце, куди ворог поцілив напередодні. Тут було дитяче кафе. Ворожий снаряд перетворив його на згарище. Коли ми приїхали сюди, побачили багато крові, дитячі іграшки та речі. Біля цього закладу завжди чимало дітей, кажуть місцеві. І вчора постраждало 7 підлітків. Це хлопці 17, 16, 15, 14 років та дівчата 10 і 11 років. А також поранення отримав 28-річний чоловік та дівчина 18 років. Вероніка, яка працювала в цьому кафе «Лаванда», зараз у неї такі осколкові поранення незначні. Але одна дівчиночка, 12 років, Єва Котлярова, вона бігла по вулиці, дитина в шоці, там уже її перейняли, і мама її була з нею. Вони тут були біля дитячого цього кафе. В неї сильно розірвало її ручечку. Я знав цих дітей особисто, тому що це наші діти, це мої діти. Я з ними працюю постійно. Я тут мешкаю так же само, на цій вулиці, у мене так же само. Тут знаходиться дитина моя. Поліцейські та містяни кинулися на допомогу дітям. Найтяжчим, кажуть, був 15-річний хлопець, який, попри усі зусилля медиків, загинув у реанімації. Це речаник Діма, який тільки сьогодні раділи, що вони отримали вже виклик до ліцею, де він мав навчатися. Поруч із кафе дитячий майданчик та футбольне поле. Приліт стався буквально за 15 хвилин до початку тренування. Тут мало збиратися кілька десятків дітей, каже староста. Важко навіть уявити, якби терористи вдарили саме тоді. Двоє дітей, які отримали поранення біля кафе, досі знаходяться в лікарні. За словами головного лікаря, вони в важкому стані. Більше подробиць розповім вже в наступних випусках ТСН. Кіра Овес, Андрій Хоповка, 1+1. Ну і до ситуації в регіонах. На Херсонщині одна людина загинула і 15 поранені, серед них 4 дитини. Під обстрілами було понад 20 сіл і міст Правобережжя. Зруйновано 3 багатоповерхівки, 21 приватний будинок, освітній і медичний заклади, адмінбудівлі, територію фермерського господарства, газогін, водогін і свердловину. Понад півсотні керованих авіабомб скинули окупанти на прикордоння Сумщини. Одна людина загинула і ще одна поранена у Юнаківській громаді. Є постраждали і на Краснопілі. Впродовж доби Росія завдала по області майже 400 ударів з різних видів озброєння. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, 17 багатоповерхівок, 11 приватних будинків, навчальні заклади, підприємства, газогони. Одну людину вбили і 4 поранили росіяни на Донеччині. Костянтинівку обстріляли з артилерії, там є загиблий і поранений. Покровськ атакували 3 ракетами С-300, там є постраждали. І ще 2 травмованих у Гродівці. Всього по області загарбники завдали майже 3000 ударів. Зруйновано майже 150 цивільних об'єктів. Тим часом у Тернополі чекають результатів останніх замірів повітря, а поки містянам радять не гуляти на вулиці і зачинити вікна. Ця рекомендація діє вже 2-гу добу. Після удару ворожого дрону по промисловому об'єкту спалахнув резервуар з паливно-мастильними матеріалами. Масштабне займання сотні рятувальників гасили понад 12 годин, задіяли 2 пожежні потяги. Стовп чорного диму було видно з різних районів міста, а в повітрі виявили перевищення показників хлору і соляної кислоти. До вечора рівень шкідливих речовин знизився, але поки фахівці не скажуть, що дихати абсолютно безпечно, в місті діятимуть застережні заходи. У нас в Тернополі діє декілька екологічних систем, які в режимі онлайн показують чистоту повітря. Станом на сьогоднішній ранок вони показують, що повітря чистим, яке дозволяє прогулюватися і провітрювати.
Але поки що ми дотримуємося тих рекомендацій, які вчора нам дали працівники державної лабораторної установи. Тобто, як і вчора, так і сьогодні, до отримання додаткових висновків, ми рекомендуємо, зокрема, працівникам дитячих садочків, поки що, щоб діти заходили в приміщення, на прогулянку не виходили, поки ми не отримаємо підтвердження того, що дійсно вже відсутні негативні частки повітря. Попри успіхи ЗСУ на Курщині, на Донбасі окупанти продовжують тиснути на Покровському і Торецькому напрямках і мають там кращу тактичну ситуацію. Ворог, вочевидь, просунувся у Північному, Дружбі, Завітному, біля Новгородівки і поблизу Григорівки. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. За інформацією Генштабу, за підтримки бомбардувальників і штурмових винищувачів, окупанти 24 рази намагалися просуватися на турецькому напрямку. Бої точаться в районах Нью-Йорка, Неліпівки, Торецька, Залізного. Втім, найгарячішим напрямком залишається Покровський. Там ЗСУ відбили 66 ворожих атак. У Генштабі підтверджують те, що окупанти намагаються просуватися в напрямку Воздвиженки, Михайлівки, Новогродівки, біля Скучного і Зеленого поля. Там тривають важкі бої. А загалом протягом доби на фронті відбулося 166 бойових зіткнень, понад третина з яких в напрямку Покровська. Минулої доби російські терористи завдали по території України 8 ракетних ударів із застосуванням 13 ракет, а також 83 авіаційних удари, зокрема скинувши 104 керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 4390 обстрілів, 152 з них із реактивних систем залпового вогню. Та протягом минулої доби задіяли 1558 дронів-камікадзе. Отже, Покровський, Мирноград. На Донеччині триває евакуація населення. Родини з дітьми поліція розшукує. Їх евакуйовуватимуть примусово. Безпекова ситуація настільки складна, що у мирноградській громаді вже припиняють видачу гуманітарної допомоги. Наша Наталя Нагорна побувала в Покровську і Мирнограді. І її матеріал звідти дивіться. Місто Мирноград зараз повністю не відповідає своїй назві. Одна з найгарячіших ділянок фронта, де на хресті досі написано російською «Спасі і сохрані». Через дорогу від стели синьо-жовті прапори. Могили тих, хто воював і загинув, аби і в рідному місті було мирно. Ми заїжджаємо після третьої години дня. Вулиці майже порожні. Вже настала комендантська година. Вона триває аж до 11 години ранку. Лікарня, пошта не працюють, але досі тримається кіоск з шаурмою. Продавчиня Ганна їде додому з роботи на таксі. Водій Олександр розповідає останні новини у місті. Я таксую. Шаурма. І що, є багато клієнтів? Да. Так, не тільки військових, але й місцевих теж. А у вас багато клієнтів? Так. З машини взагалі не вилазять. Дуже багато. На Покровськ, на вокзал возимо, на пошту люди речі відправляють. Потрохи евакуація йде, але людей в місті вистачає. Скільки зараз до Покровська доїхати коштує? 320 гривень. Головна небезпека цього міста ще й в тому, що тут близько 600 дітей, з них 10 дітей з інвалідністю і досі не евакуйовані. Під гуркіт артилерії місцевий прибиральник вигрібає сміття. Він один з тих, хто не лише залишається у місті, а й продовжує працювати. Так, має бути чисто. А ви не виїжджаєте? Ні. У мене п'ятеро котів і нема грошей, щоб оплачувати оренду, десь жити. Один з символів поруйнованого Мирнограда. Ось ця колишня дев'ятиповерхівка, від якої майже нічого не залишилося. Стой, небезпечна зона. Дійсно небезпечна. І супермаркета вже нема. Зараз просто за мною ви можете бачити густий дим до лінії розмежування, менше 4 кілометрів. Вибух був такої сили, що машини повідкидали буквально на 50 метрів. Місто Мирноград колись мало назву Димитрів, але було декомунізовано. І шахта Стаханова, під яку і працювало це містечко, була перейменована капітально. Як і більшість донецьких міст, тут дуже багато троянд. У Мирноград долітає все – від дронів і до артилерії. Сусідній Покровськ. До нього звідси їхати менше 10 хвилин. Розносять більшими калібрами. Це результати нічного прильоту двох ракет С-300 по місту Покровськ. Тут постраждав соціальний об'єкт, а також 12 навколишніх багатоквартирних будинків. У нас все винесло. Ми на сьомому поверсі живемо і рами немає.
Всередині нічого немає. Мама з Сульом вижила, слава Богу. Щодня з прифронтових міст виїжджають сотні людей, але десятки тисяч лишаються. Люди відтягують складний момент. Ухвалити рішення, кинути все і поїхати. У когось немає грошей, хтось не може залишити рідних. Комусь оцінити масштаб загрози заважають паніка та страх. Тепер будете виїжджати, мабуть? Ну так, плануємо. З Донеччини. Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини». Тим часом в Росії поскаржилися на найбільшу атаку безпілотників. По Москві міський голова Собянін повідомив про начебто 10 збитих дронів. За його словами, на місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань і потерпілих немає. В ефірі ТСН військовий експерт Олександр Мусієнко розповів, що могло стати мішенню таких атак з боку українських сил. Я можу сказати, що на території області Московської, взагалі в Москві, є підприємство оборонно-промислового комплексу російського. Є інші цікаві об'єкти, які входять в структуру управління, координації російських військ, які входять в структуру забезпечення. Об'єктів більш ніж достатньо, особливо в Подмосков'ї. Тому я думаю, що цілей дуже багато. Ну і зрештою, щоб, знаєте, не розслаблялися там, в Москві, думали, що війна десь дуже далеко, що війна на Курщині триває, що війна триває в Україні на окупованих частинах, чи що війна далеко десь в регіонах, куди долітають українські безпілотники. Перевірити, як Росія може використовувати для впливу православні церкви, закликали в Сенаті Чехії. Комітет з питань безпеки просить владу доручити відповідне розслідування спецслужбам країни. А тим часом в Естонії напередодні православна церква прибрала з назви згадку Московського патріархату. Таке рішення ухвалили на соборі. Відтепер релігійна структура носитиме назву Естонська православна церква. Навесні влада країни пообіцяла закрити православні храми, які відмовляться виходити з підпорядкування РПЦ. А раніше Естонське міністерство внутрішніх справ запропонувало визнати Московський патріархат Російської православної церкви, зокрема і за підтримку російської війни, терористичною організацією. Нагадаю, що вчора Верховна Рада України заборонила Московську церкву в Україні. Законопроект набирає чинності за 30 днів після його опублікування. Окрім одного пункту, громади Української православної церкви Московського патріархату матимуть 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки з російською церквою. Ну а як ви ставитеся до такого рішення Верховної Ради? Чи підтримуєте? Пишіть у коментарях, тисніть нагадування і не пропустите важливого. Ми продовжуємо. Пожежа у столиці. Зранку користувачі соцмереж почали постити світлини і відео, як палає будівля неподалік станції метро Почайна. Туди вирушила знімальна група ТСН і матеріал Маріам Оганісян з місця події. За попередньою інформацією, вогонь здійнявся близько 8 ранку. На місце події оперативно прибули рятувальники. Вогонь приборкали за півгодини. Відомо, що у цьому приміщенні ремонтували техніку, зокрема акумулятори. Що стало причиною займання, поки невідомо, з'ясовують фахівці. Їхав наш працівник на заводі, побачив вогонь. Покликав нас сюди, і якби ми побачили і визвали пожарну. Це приміщення тут ремонтували якісь там акумулятори. Пожежники молодці, затушили все, загасили дуже швидко. На другому поверсі було якесь займання, яке ще не зрозуміло, тому нічого не можу сказати. А нікого не виводив, потерпілих не було, все було добре, це було рано. Відомо, що горіло на 40 квадратних метрів. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих наразі немає. З місця події Марія Моганесян, Ілля Шонкаренко, ТСН онлайн. Виключення світла ще з нами, але наступного тижня їх вже може не бути, якщо не буде форс-мажорів. Про це повідомляє «Укренерго». За прогнозами, спека піде на спад, полегшать ситуацію і додаткові енергоблоки, які будуть введені в роботу. Сьогодні ж споживання електроенергії обмежать в усіх областях України. Світло будуть включати у другій половині дня з 16 до півночі. У період з 18 до 22 застосують дві черги відключень одночасно, а це 8 годин без світла. Точні графіки можна подивитися на сайтах обленерго або місцевої влади.
20 днів у Маріуполі і отримали ще одну престижну нагороду. Стрічку Мстислава Чернова визнали найкращим документальним фільмом року на церемонії Суперемію Саварт в Амстердамі. На сцену отримувати статуетку продюсерка фільму Василиса Степаненко вийшла разом з родиною гусаків. Три покоління маріупольців стали героями стрічки. Під час бомбардування росіянами пологового Настя була на останньому місяці вагітності, а Даймір народився в підвалі без світла і під постійними вибухами. Звичайні люди сьогодні, вони справжні герої, тому що те, через що вони пройшли, ну, це дуже важко уявити. Кіно і ось такі заходи допомагають ще раз про це нагадати. Півмільйона за скіфську бабу. Древня скульптура скіфських часів ледь не стала здобиччю чорних археологів на Кіровоградщині. Завдяки вчасному втручанню науковців і знімальної групи ТСН старовинну статую вдалося врятувати. І вже потім з'ясувалося, що вона така взагалі єдина у світі. Які ще відкриття археологи зробили під час розкопки кургану, дізнавалася кореспондентка ТСН Олена Шворак. Ця скіфська баба найбільша з відомих, висотою майже 3 метри. І насправді це не баба, а дід, скіфський вождь в обладунках сірого граніту. Нині він в безпеці на спеціальному постаменті в археологічному музеї. Ми маємо оригінальний твір давнього мистецтва, якому понад 2500 років. Ми маємо зображення воїна ось з усією його атрибуцією, з мечем, з точильним бруском, з нагайкою і з сагайдаком для з горитом, точніше, для лука і стріл. І, відповідно, справді ця пам'ятка є унікальною, тому що таких статуй скіфських їх не так і багато. Цей унікальний дід мало не став здобиччю чорних археологів. Його знайшли випадково селяни 7 років тому. Під час весняної оранки на місці кургану в полі тракторист зачепив бороною щось тверде. Скульптуру хотіли продати за 500 тисяч гривень у приватну колекцію. Цьому завадили науковці та знімальна група ТСН, що виїхали на місце події і організували рятувальні розкопки. Опа. Все тепер чисте. Уже після першого огляду учасники експедиції зрозуміли – знахідка унікальна. Її сховали у сільраді, а потім перевезли у музей. Вона, звичайно, становила дуже великий інтерес і предмет цікавості для новітніх колекціонерів. І буквально другого дня наші працівники археологічної лабораторії спільно з кореспондентами ТСН уже були на кургані, були проведені зйомки, і в той же день вийшов репортаж. І таким чином ця знахідка, вона стала відома далеко за межами нашої області, і уже зруйнувати її було просто неможливо. Згодом на місці кургану організували розкопки і знайшли фактично законсервовану добову поховальну камеру. Бо задум скіфів спалити тіло вождя, як в інших відомих курганах, провалився через недоліки конструкції. Зате завдяки цьому вчені дізналися, як виглядали кургани всередині і змогли відтворити їх модель. Ця камера поховальна. Ну і перекриття, і оцей похований раб, і залишки тризни, все воно в комплексі нам дає розуміння того, що собою представляв світогляд тодішньої людини. Нині усі зроблені відкриття та знайдені артефакти з кургану скіфського вождя представлені на постійній виставці в археологічному музеї Кропивницького. В місті зібрана найбільша в Україні колекція скіфських баб. Врятована від чорних археологів, скульптура стала 7-ю. Олена Шворик, Софія Шворик, Кропивницький, ТСН, 1+1. Ну, а вам цікаво дізнаватися про такі дивні речі з прадавньої історії? Пишіть, чим цікавитеся ви, які теми вас турбують найбільше. З задоволенням ми почитаємо ваші коментарі, а може і знайдемо новий напрям для сюжету. Побачимо.